О, слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О, слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О, слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися, дощами суднами над ним.